За добу у зоні операції об'єднаних сил жоден український військовий не загинув, двох було поранено. На Луганській ділянці лінії розмежування ворог 10 разів обстріляв позиції українських військ. У двох епізодах вогонь вівся з забороненого Мінськими угодами озброєння. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська 16 разів порушили режим тиші. Тут також у двох випадках зафіксовано застосування важкого озброєння. Щодо ситуації на лінії фронту станом на сьогодні, 28 серпня. З початку доби обстановка в районі відсічі та стримування збройної агресії Росії на території Донецької та Луганської областей набула певного загострення, проте залишається контрольованою підрозділами об'єднаних сил. Зафіксовано 7 прицільних обстрілів з боку російсько-окупаційних військ, при цьому ворог активно застосовував артилерію та міномети. Загалом, лише протягом цього ранку російсько-окупаційні війська здійснили близько 30 пострілів з артилерії калібру 122 мм та випустили 20 мін калібру 120 мм. Вчергове нагадаємо, що ці калібри заборонені до застосування Мінськими угодами. Також зазначимо, що від початку поточної доби втрат внаслідок бойових дій серед українських військовослужбовців немає. У Національному банку України розраховують, що приїзд місії Міжнародного валютного фонду матиме позитивний результат, і Україна вже до кінця осені отримує транш від МВФ обсягом близько 2 мільярдів доларів. Про це повідомив заступник голови НБУ Олег Чурій. Він додав, що це також відкриє можливості для співпраці з іншими міжнародними фінансовими організаціями та отримання ще 1,5 мільярда фінансової допомоги. Олег Чурій також сказав, що після цього Україна зможе вийти на ринок євробондів та розмістити їх на приблизно 1,5 мільярда доларів. Вагітна венесуелка Анхія втекла до бразильського міста Боавіста, щоб народити дитину в нормальних умовах. У Венесуелі тепер такої можливості майже немає. Україні не вистачає медикаментів, лікарі звільняються через мізерну зарплатню. Конечно, в Венесуэле все наладится, но пока этого не произошло, беременным, а также матерям с маленькими детьми очень сложно. Здесь у меня хотя бы есть работа, я мою окна. Мне нужно позаботиться о дочери. Марія Тереза втекла до Бразилії 5 місяців тому. Вона пройшла 800 кілометрів і нещодавно народила доньку. Я уехала, потому что там не хватает еды и всего остального, работы не найти. Я не смогла бы обеспечить ребенка и поехала в Бразилию, чтобы у него было лучшее будущее. Таких історій, як у Марії Терези, десятки. Там, в Венесуэле, я ничего не могу дать ребенку, а здесь можно получить все необходимое. За небольшие деньги я могу многое купить для малыша. Именно об этом беспокоится мать. Вагітні венесуелки кинулися в бразильський штат Рорайма у 2016-му. Того року тут народилося майже 300 венесуельських дітей, наступного вже 560, а у першій половині нинішнього року – 570. Тим часом масовий приплив венесуельських мігрантів викликав безліч проблем у прикордонному бразильському штаті. Зростає злочинність, процвітає проституція, поширюються вірусні хвороби. Тільки в Боавіста оселилося 3 тисячі венесуельців. На початку серпня федеральний суддя Рорайми закрив кордон для венесуельських біженців, щоб впоратися з міграційною кризою. Однак Федеральний апеляційний суд рішення скасував. Проти закриття кордону неодноразово виступав і президент Бразилії. Венесуельці втікають за кордон через соціально-економічну кризу. Соціалістична лінія управління економікою викликала в країні гіперінфляцію і дефіцит товарів першої необхідності. Перші кроки під прямими променями сонця. Два дитинча ягуара знайомляться зі світом у просторому вольєрі Венесенського зоопарку в Парижі. Малюки народилися 7 липня, а тепер достатньо підросли, щоб з'явитися на публіці. Она очень нежна с детенышами, и это так трогательно. Мы привыкли видеть ее в обществе самца Арамиса и хорошо ее знаем. Но вот мамой видим впервые. Малюків звуть Ленка і Алоха. З віком їх вага може досягти 100 кілограмів. Мы почти не трогаем детенышей, о них заботится мама. У нее очень утомительная работа. Иногда смотрю на нее и кажется, что она уже устала. Однако она продолжает заботиться о них очень хорошо. Вперше гості зоопарку побачили трьох дитинчат Фоси із сімейства мадагаскарських вівер. Двох самців назвали Тілою Махне, а самицю Саканія.
Они не из семейства кошачьих. Просто они похожи на кошек из-за вытянутого гибкого тела и очень длинных хвостов. Они любят находиться на деревьях, очень хорошо лазят и прыгают с ветки на ветку. Фоси народжуються сліпими, беззубими і безпорадніми. Дорослі хижаки важать до 15 кілограмів і живуть 17-20 років. Ці тварини належать до виду, що зникає.